видання «Фокус» представило рейтинг 100 найвпливовіших жінок України. В їх число війшли телеведучі Алла Мазур та Катерина Осадча. Видання розповідає про жінок, які впливають на політичні, економічні, громадські та культурні процеси нашої країни. Оля Полякова в своєму інстаграмі опублікувала фото та натякнула шанувальникам, що скоро на них чекає новий вибуховий кліп. У новому ролику артистка зняла свого партнера, з яким брала участь у танцювальному шоу «Танці з зірками». Американська поп-зірка Марая Керрі стала жертвою пограбування. В Лос-Анджелесі в її особняк вночі вдерлися злодії, які винесли звідти її дизайнерські сумочки та сонячні окуляри на загальну суму 50 тисяч доларів. Чомусь зловмисники не зазихнули на коштовності, які також були в будинку. В той час, як багато вітчизняних зірок хваляться дорогими обновками, Олена Кравець доводить, що можна виглядати надзвичайно в сукні з мас-маркету. Для зйомок шоу «Ліга сміху» зірка вибрала стильне плаття від бренду «Зара». Олена вбралась в зелену міні з рукавами-волнами. Романтичний наряд підкреслив струнки ніжки багатодітної мами. Відзначимо, що вартість сукні на офіційному сайті марки всього 50 доларів.